Сьогодні набула чинності заборона на перебування російських і білоруських транспортних засобів на території Євросоюзу. За даними GPS-відстеження, до 10 тисяч автівок досі залишаються в ЄС. Здебільшого у Польщі, але черги також на кордонах із Латвією та Литвою. І ці машини, за даними європейських прикордонників, не повернуться в Росію найближчими днями. Російські та білоруські водії стоять до 10 діб на кордоні. Черга в Корощині, одному з польських прикордонних переходів, з Білорусю сягала 80 кілометрів. Нині вона зменшилася вдвічі, однак, за словами польської сторони, вже зараз зрозуміло, що тисячі російських та білоруських фур не встигнуть залишити територію Польщі до кінця 16 квітня в рамках 5-го санкційного пакету ЄС і ризикують бути арештованими. Хочеш, скільки ще, мабуть, кілометрів? 16 до терміналу. Польська. Ми ж тут не одні, тут і Росія стоїть, і Білорусь, і Казахстан теж стоять. Польські митники ретельніше перевіряють російські транспортні засоби. Однак остерігаються, що близько 3 тисяч європейських фур в Білорусі та Росії ризикують потрапити під аналогічні дії. Продвижки є, але слишком маленькі відносно того процесу. Ми якби їхали з Сербії зараз. Отстояли очередь на Бобровниках. На Бобровниках нас розвернули, поставили обратно на Козловичі. Ось така ситуація, якби їдемо з грузом, я не знаю, що буде. Фури везли до Росії та Білорусі не тільки європейську, а й китайську продукцію. Переправляти її з Піднебесною кораблями до Гамбургу та Роттердама було вигідніше, ніж транспортувати залізницею через Сибір одразу до Федерації. Окрім доріг, віднині окупантам заборонили користуватися також портами країн ЄС. Уряди Італії та Румунії вже оголосили, що 17 квітня закривають доступ до портів для кораблів із Росії. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.